бути чи не бути теплу у Новому Роздолі та Новояворівську. Питання теплопостачання в цих містах нині знову сіли обговорювати в стінах обласної адміністрації. Додамо, що ситуація там критична. Місцеві сидять без опалення, а через надмірне навантаження на мережі цілі райони позбавлені електрики. Теплу у Новояворівську і Новому Роздолі бути. Про це нині заявили у Львівській облдержадміністрації. Запевняють, залучили навіть додаткові спецслужби, аби пришвидшити процес подачі тепла. Обласної державної адміністрації вчора підписані документи, які посприяли видачі ліцензій на транспортування і постачання теплової енергетики. НАК видало відповідну ліцензію на виробництво теплової енергії, що дуже добре, що вже більшість абсолютно працівників є оформлені. Сьогодні вони отримали перші виплати. Однією з причин, чому ж не могли запустити роботу ТЕЦ, було те, що управитель заборгував кошти своїм працівникам. Нині ж у Львові представили нового керівника Новороздільської та Новояворівської ТЕЦ. Ним став Іван Сорока. Чоловік переконує, вже встиг познайомитися із працівниками цих установ та налагодити з ними спілкування. Основні завдання – це забезпечити матеріально-технічними засобами робітників і забезпечити аварійний запас на цих станціях, щоб ці станції, коли запустяться, працювали в режимі і в невідкладному режимі та забезпечували свої функціональні обов'язки. Представники «Нафтогазу» кажуть, за вкрай короткі терміни встигли укласти договір із АРМА на управління майном ТЕЦ та отримати ліцензії на постачання теплової енергії від ЛОДА. На обох ТЕЦ обстежили обладнання і роботу. В Новояворівську вже навіть погодили тарифи на постачання тепла і гарячої води з тамтешньою міською радою. А в Новому Роздолі активно працюють над ліквідацією пошкоджень на аварійних ділянках. Сьогодні в нас 20-те число, відбувається пуск газу на Новояворівський ТЕЦ. Відповідно, тепло в тепломережу піде сьогодні, 20-го числа. По Новому Роздолу ми очікуємо, що всі пориви будуть усунуті сьогодні, завтра. У Новому Роздолі повноцінне тепло люди отримують 22 листопада. Валерія Паненко, Любомир Чайка. Правда тут.